цей гриб. Я думаю, грибники помічали. Дехто знає, хто це такий. Дехто не знають, але питають часто. Коротше, якщо знаходите такий гриб, на реберця нажимаєте, в нього виділяється молочко. Там погано видно, але є. Це гриб-молочник. А саме тут гіркушка це. Непоганий гриб. Я б сказав би, навіть хороший гриб. Але на любителя. Хтось любить, хтось ні. Знаю людей, які його дуже люблять. У мене батько, наприклад. Я його беру, коли, скажімо, коли дійсно нема нікого, бо він хрумткий, покладеш у кошик його з білими грибами, з більш плотнішими, і вони його задавлять, він розсиплеться, як сироїжка.